Черкасці переплили Дніпро. У місті відбувся п'ятий міжнародний заплив через Дніпро. Підкорювати водну стихію цьогоріч взялися як малі, так і дорослі. Останні мали здолати уплав дистанцію у 10 кілометрів. До участі у цьогорічному запливі долучилися як професійні спортсмени, так і любителі. Кому ж вдалося перетнути фінішну пряму, знають наші кореспонденти. З самого рання на березі Дніпра людно та гамірно. Найменші учасники міжнародного запливу готуються підкорювати водну стихію. Їм потрібно здолати дистанцію у 300 метрів. Після ретельного інструктажу малечу перевозять на стартову позицію. Підтримати юних спортсменів завітали як тренери, так і батьки. Мероприятие, конечно, интересно. Интересно вообще своей уникальностью. Почему? Потому что у нас Днепр все-таки не там, километр, не два километра, как там в Киеве, скажем, вот эти всякие маленькие проточки. 15 километров – это довольно-таки большая дистанция. В любых условиях сейчас, например, волна на Днепре, ветер дует. Ну, это не просто, и люди, которые на это решаются, они, честно говоря, где-то ну, там, себя перебаривают. Учитывая все факторы, которые нам мешали, все равно удалось собрать достаточно много участников, и в том числе самого разного возраста, и не только мужчин. Поэтому очень хорошо, потому что многие поезжали на триатлон, многие поезжали на многоборье. И, к сожалению, пловцов мы приглашать, даже если захотим и хотим, но не можем, потому что они просто боятся плыть такую дистанцию на открытой воде. Підкорювати водну стихію взялися як хлопці, так і дівчата. Першим до берега приплив 14-річний Стас Мединський. Хлопець здолав дистанцію за 6 хвилин та 30 секунд. Водорості, холодно, судороги хватають. Більше нічого. Участь у міжнародному запливі для Стаса – дебют. Було прикольно, тяжело, більше нічого. 10 років вже займаюся плаванням професійно. Фізичну форму встановлює і допомагає здоров'ю, дихання. Натомість дорослі спортсмени продовжували скорочувати відстань від стартової точки села Чапаєвки до фінішної розважального комплексу «Бочка». Протягом запливу плавців супроводжували човни та байдарки, які допомагали їм триматися у формі. Декому давали воду, а декого й підгодовували. Першим фінішну пряму перетнув черкаський тріатлоніст Олексій Сюткін. Здолати дистанцію у 10 кілометрів йому вдалося за 1 годину 59 хвилин та 29 секунд. Я взагалі кожен день тренуюсь, тому що у мене така професія. Якщо так чисто спеціально, 10 кілометрів, то я не готувався. Я как бы, все время просто тренуюсь, кожен день плаваю, готуюсь більше на 1,5 кілометра. Ну, 10 кілометрів теж можу доплити. Слідом за Олексієм Сюткіним фінішну пряму перетнула його дружина Катерина. Дівчина подолала 10-кілометрову відстань за 2 години 7 хвилин та 30 секунд. Підготовлюсь сам воду, в лодки там вложили, гелі всякі спеціальні, ну нічого не пригодилось, там 2 глотка буквально зробила і все. Наступного року організатори планують ініціювати естафетний заплив Дніпром по всій території України. Учасниками заходу стануть спортсмени з усіх областей країни, де протікає головна водна артерія. Змагальникам доведеться здолати дистанцію у 1200 кілометрів. Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, Віка новини.